І наступний фрістайл на цій сцені покаже нам команда «Тати і що?». Зустрічайте! Що це за виклик ви придумали? Що це за тупняку? Чи йдіть відсюди? Ми з Яною нормальний виклик придумали. Я на виборі. Опа, молів мій ніжний. Консультант Ейвон, завітавши на мокрій, неочікувано підмочив свою репутацію. Отже, уявіть собі, олімпійський чемпіон несе олімпійський флаг на мокру. Шашлично у нас зима. Це шашлично у нас зима? А що тоді? Ситуацію, молода пара гуляє вечором в парку. Кохана, я гадаю, нам треба розійтись. Що ти сказав? Кажу, розійтись, а треба. Що ти сказав? Нам треба розійтись. Що? Стоп! Ну я ж сказав, нам треба розійтись. Тож, уявіть собі ситуацію в Криму. Молода пара знімає квартиру. Заходи, дорогой, посмотри, какой квартира. Кожний диван, не кожний диван, персидський ковер, плазма, советський телевізор, музикальний центр, бабінник, в общем, євроремонт. Но жить ви будете не здесь, проходи аккуратно, голова. Ну, не бойтесь, потолка здесь и до вас не было. Конечно, дырка в стене это плохо, но и хорошо вентиляция. Ну, одна проблема туалет. Туалет на улице. На улице Лермонтова 8, всего 4 квартала отсюда. Ну что, брать будете? А тогда почему пришли? Опять! А завершить нашу визитку мы хотели бы словами нашего звукооператора.